Публікація, яка наробила чимало галасу в соціальній мережі Facebook. Мукачевець Станіслав Шух написав про те, як його знайомого, людину з обмеженими фізичними можливостями, не впустили до магазину. Ми намагалися розібратися в цій ситуації детальніше. 12 жовтня Мукачевець Станіслав Шух опублікував себе на сторінці історію, де описав ситуацію, як його знайомий пан Михайло, людина з обмеженими можливостями, вирішив придбати собі зимові речі. Оскільки розмір пенсії у чоловіка невеликий, зробити це він хотів у магазині вживаного одягу. Однак здійснити покупку йому нібито завадив охоронець. Очевидцем були мої батьки, які мене й повідомили. Я якраз тоді їхав, повертався з зони АТО додому, дізнався про цей випадок, і коли приїхав, зразу прийняли рішення принаймні про це написати, тому що ситуація дійсно така була неприємна, і людина потребувала захисту. Однозначно. Пан Станіслав каже, поведінка охоронця в цій ситуації безвідповідальна. Вона безвідповідальна, тому що навіть якщо я вже дізнавався потім по цій ситуації, чи це йому продавщиця сказала, чи що, він доросла людина, він по-любому мав би сам приймати рішення. Тобто в такій ситуації не можна просто виконувати якусь свою роботу мовчки і не задумуючись про то, про ці наслідки. Ми зустрілися з самим паном Михайлом. Слова Станіслава він підтвердив. Каже, такий випадок дійсно мав місце в магазині, про який йшла мова в публікації. У цьому магазині ви були і стверджуєте, що вас вигнали звідти, не дали вам можливості придбати речі. Вони були охоронні, коли об'явили, бо я каліка. Вони сказали охоронцю, що вас вигнали, бо ви каліка. Так. Ви вирішили придбати там речі, тому що там дешево. Так. Ні. Тобто ви стверджуєте, що те, що написав Станіслав Шух в Фейсбуці, це правда? Так, правда. Бо я не вмію брехати. Ви не вмієте брехати? У мене такої ніколи не було. В магазині продавчині розповідають зворотнє. Свою причетність та охоронця до інциденту заперечують. Кажуть, це неправда. Я його прокоментую так, що це неправда. Це неправда. Він тут був, у нас дівчинка була тут, працювала, допомагала нам, бо то було відкриття. Ми його обслуговували, ми йому кофту знайшли за 115 гривень. Він сказав, що то йому дорого. Розвернувся і вийшов. Ніхто, ми йому ще помогли вийти. Охоронець наш самий добрийший чоловік на світі. Він не міг такого. Ми всі тут були, бо то було відкриття. У нас тут було море людей. То або конкуренти, або ще щось. Ця ситуація не залишила байдужим суспільство. Випадком вже зацікавились правозахисники, які готові довести цю справу до логічного завершення.